Сотні мільйонів скляних пляшок та банок використовують українці щороку. Із цього повторно лише пивні пляшки. Іншу тару подекуди приймають як склобій та найчастіше просто викидають. Тоді як вторсировина може втричі здешевити виробництво скла. Чому Україна цим не користується? Чому в нас немає роздільного збирання скляної тари? Репортаж Олени Астахової. Цей бізнес міг би бути вигідним і масовим, адже до 10% сміття на звалищах – це саме склотара, яка б мала заощадити виробникам їхні гроші. Склотару приймаємо любую. От бутилки, які саме ходові, заводи їх покупають, беруть. Це пивні в основному. За пляшку дають 30 і 40 копійок. Для багатьох людей це допомога до пенсії. Осталось двоє маленьких внуків. І на мою пенсію вижити дуже трудно. Я вже третій рік ось так ходжу. День, почти кожен день. Окрім пивних пляшок, решту склотари у нас треба бити або ж складати у такі мішки. За кілограм склобою дають 30 копійок. Ані банки з-під консервації, ані пляшки з-під будь-яких інших напоїв заводи не скуповують. Невигідно. Тут треба приходиться в мішки нам складувати, там кульки. Спеціальна машина приїжджає, все це грузить, воно б'ється, в очі летить. Ось це неудобство. Склобі постачають на скляні заводи, вторинна сировина їм заощаджує чимало грошей. Заводи дуже... рассчитывают как раз на стеклобой, который население сдается, оно поставляется, оно вместе с шифтом, оно смешивается, и таким образом оно облегчает нагрузку на закупку шифта ресурсов. А на цьому підприємстві за межами столиці беруть будь-яке скло. Приймаємо тару і стеклобой від населення, організацій. Ну, стоимость от гривна 20 до гривна 60 за 1 кілограм. Сортированное по цветам можна продати дороже нам здати. А как бы микс вот несортированное как бы дешевле. Тут приймають і пляшки, і скло з вікон чи вітрин. Вторсировину подрібнюють і відправляють на заводи-виробники скла. Їх в Україні лише 4. Склобій здешевлює процес виробництва на третину. Стеклобой. Ну, дуже економить средства оборотне. Как бы вместо того, щоб все сварити, пісок, соду, все це сырьё основное, яке достатньо дорогое, проще додати стеклобой і отримати економію. Це підприємство може дозволити собі використовувати багато разів свої пляшки. Їх збирають на 1500 приймальних пунктах по країні. Завод надає зворотню тару, і компанії везуть її на підприємство. Ми переробляємо більше половини всього потоку пляшки, які використовуються в виробництві. У нас є ряд постачальників, які здійснюють збір на всій території України через мережу приймальних пунктів. Якщо нова пляшка коштує заводу майже 3 гривні, то доставка і обробка використаної наполовину дешевша. Тут їх майже півгодини миють переважно каустичною содою та дезінфікують. Перед розливом – перевірка. Інспектор, який, дивлячись на велику швидкість потоку, інспектує лазерним променем кожну пляшку. Пива у скляних пляшках – лише 10-та частина скляної тари, яку ми бачимо у магазинах. Все решта – спиртні, слабоалкогольні та безалкогольні напої, консервація. Цю тару майже ніде не збирають, і вона осідає на звалищах, хоча і є потрібною вторинною сировиною. Але харчовикам поки не вигідно купувати нові лінії і займати збиранням по країні. Тож банки можете покласти біля смітника. Ймовірно, комусь вони знадобляться. Олена Астахова, Юрій Іщенко, Ростислав Чомко, Євген Тур. Факти ICTV.